чем палочки, и птички-галочки. Подаем и передам купы у склады. Це шкільна лінійка «День знань» сьогодні в загальноосвітній школі номер 6. Вона була лише для першачків. У Тетяни Янчицької двоє школярів. Молодший Данило йде до першого класу, а донька Єва до третього класу. Школа забезпечує антисептиками. В клас не можна заходити. Дитину приводимо тільки до дверей. Потім йдемо. В рюкзачок поклали ручки, олівці, фломастери. Більше такого нічого. Засобів, серветки і антисептики. А тобі мама в рюкзачок поклала антисептик і серветочки, і маску? Так. Антисептик, серветки і все. Батько третєкласниці Сергій Затурницький каже, доньці до рюкзака поклали все згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Початкова школа не повинна відвідувати школу в масках, але вимагаю, щоб були присутні антисептики, рушнички. І зазвичай діти, так як всі ходять в масках, вони теж ходять в масках. Вони ж відносяться не так серйозно до цього карантину, так як дорослі. А в принципі, саме головне, що діти пішли в школу, що вони зустрінуться з однолітками, відновиться їхнє звичайне дитяче спілкування. Ось перший урок у молодшій школі. Спочатку діти знайомляться з традиціями святкування Дня знань в інших країнах. Далі руханка. Класний керівник 5-го Б-класу Марина Шлома каже, карантинних вимог в аудиторії дотримуються. Обмежене пересування в масках, це дезінфекція, це два рази в день прибирання з дезінфекцією класа. Тобто все те, що треба, ми робимо все. Плюс сьогодні, відповідно, всеукраїнський урок присвячений саме правилам безпечної поведінки в умовах карантину, де ми будемо ще намагатися дітям більш зосередити їхні, скажімо, життєві навички для того, щоб берегти своє життя. При вході в школу у всіх працівників і учнів обов'язково перевіряється безконтактним термометром температура. Є дезінфектори. Учні 5-12 класів шкільними коридорами пересуваються в масках. На уроках без них, розповідає директор навчального закладу Сергій Ткач. Учні, а також педагогічні і технічні працівники використовують маску, коли вони знаходяться в коридорах. Щодо дезінфікуючих засобів, то на кожному ході, а в нас їх є 6 ходів, розміщені антисептики, де учні можуть використовувати. Кошти виділяє міська рада, з розрахунку ми беремо тих коштів, які виділялися по 250 гривень на одного учня. У міському департаменті освіти виконуючи обов'язки Наталя Балабус каже, на дезінфікуючі засоби гігієни школам з міського бюджету взяли більше 1,5 мільйона гривень. Вони забезпечені і засобами індивідуального захисту для педагогічних і технічних працівників, і антисептиками для рук, і засобами дезінфекції поверхонь, і всіма необхідними речами, які прописані в постановах головного санітарного лікаря. Закупівлі цих всіх засобів тривали протягом всього серпня, здійснювалися за рахунок коштів, які виділяв міський бюджет на кожного учня або вихованця закладу дошкільної освіти. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.